Від кору у Кривому Розі померла 46-річна місцева жителька. Хвору в тяжкому стані госпіталізували до міської інфекційної лікарні ще 29 січня. Кір діагностували одразу, однак врятувати жінку не вдалося. Хвороба спровокувала у пацієнтки ускладнення – пневмонію. За офіційними даними МОЗу, тільки за січень на кір захворіли понад 15 тисяч українців. Більше половини – діти. Найвищі показники захворюваності в західних областях та столиці.